Зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, доброго дня вам. Вітаємо. Доброго дня, вітаю. Пане Юрію, хочемо запитати у вас, а чи помітили ви, як представник повітряних сил України, ось зміну тактики ворога? Раніше він так само цілив по цивільних об'єктах. Що змінилося зараз за вашими спостереженнями? Чи додалося вам клопоту? Ну, силам оборони, так, взагалі, і повітряним силах, безумовно, вистачає роботи на будь-якому етапі цієї війни. Противник постійно змінює свою тактику. Зрозуміло, що відповідно до тих завдань, які вони ставлять перед собою. Ми бачили восени взимку масовані обстріли наших об'єктів паливно-енергетичного сектору. Ми бачили, скільки ракет летіло фактично щотижня. Так? Потім ті терміни почали збільшуватися вже з настанням зими. Зрозуміло, що противник не досяг бажаного ефекту. Так, вони багато зробили шкоди нам, але зрештою і загинули люди, на жаль, так. Але не досягли вони своїх цілей. Україна не була в блекауті, економіка наша не так сильно постраждала, як того хотів ворог. Таким чином, зараз, не маючи певних засобів для подальшого ведення таких обстрілів, мається на увазі достатньої кількості керованих крилатих, верніше, ракет, далекобійних, високоточних, будуть застосовувати те, що можуть собі дозволити. Так, це як стосується ракет повітряного базування Х-101, Х-555, так і Каліка. Це ракети, які можуть летіти далеко, летіти точно, і будуть вони застосовувати їх по найбільш пріоритетним, і вони перед собою ставлять. Такими пріоритетними, я зрозумів, що залишається і західне озброєння, яке нам надають партнери для того, щоб проводити оборонні чи наступальні дії. Ну і не треба списувати з рахунки все ж таки об'єкти по об'єктах нашого паливно-енергетичного сектору, бо від цього залежить взагалі все життя в державі, залежить забезпечення Збройних сил і так далі, і так далі. Тому ворог буде це робити. На сьогоднішній день вони, не маючи достатньо засобів для завдання дистанційних ударів, ракетних ударів, використовують те, що мають на передній лінії фронту. Це реактивна артилерія, безумовно. Там є засоби, які можуть більше 100 кілометрів влучати, такі як торнадо. Далі ракети С-300, дальність може бути до 150 кілометрів по роботі по наземних цілях. Ну і також, знову ж таки, згадуємо керовані авіабомби. Це той новий виклик, нові ризики для нас, проти яких потрібно робити протидію. Нам потрібно якомога швидше приймати рішення щодо цього, тому що противник буде нарощувати виробництво цих бомб. Він бачить, що він безкарно це сьогодні робить. Так, страждає зараз лінія 20-30 кілометрів від лінії бойового зіткнення і від державного кордону, від Чернігівської, починаючи там Сумська, Харківська, Миколаївська, Запорізька, аж до Одеської області. Але противник це робить регулярно, щодня завдаючи цих ударів. Потрібно посилювати далекобійне ППО і очікувати на позитивне рішення. Знаєте, що літака, який може протистояти цим загрозам. Цей літак не обов'язково, кажуть, що багато хто боїться там на Заході, що це буде ескалація, що ми можемо на території Росії знищувати там їхню авіацію, що це призведе до якихось небажаних наслідків в політичному плані. Я хочу сказати, що наявність таких літаків в Україні, так, в прифронтових і прикордонних областях, таких як Чернігівська і Сумська, відіб'є бажання російських наближатися до не обов'язково когось. Це засіб, проти який може стати на охороні нашого повітряного простору. І навряд чи хтось наважиться, знаючи, що є пара ефок в повітрі, приблизитись до них. Пане Юрію, хотіла ще у вас уточнити наступне. Після тих атак, які сталися за останні кілька днів, в соціальних мережах з'явилися фотографії, світлини, на яких показано дешеві безпілотні літальні апарати, і нібито ворог відправляв їх для того, щоб відволікти увагу української ППО і тим часом завадити. Скажіть, будь ласка, чи дійсно були такі прецеденти, і чи багато було таких дешевих безпілотників? Ну, важко сказати, наскільки було багато, тому що по безпілотниках працюють не лише повітряні сили, і усі сили оборони. Це
і ППО сухопутних військ, і десантно-штурмових, і військово-морських сил, ну, прикордонники, теж всі, якщо є повітряна ціль, і ми знаємо, що це явно не наш апарат, то він по ньому буде відпрацьовано. Бажано, звісно, застосовувати по таких дешевих БПЛА відповідно дешеві засоби ураження. Ви ж розумієте, що витрачати зенітні керовані ракети, які коштують мільйони, а ми навіть зараз не про мільйони говоримо, а про те, що вони нам вкрай сьогодні потрібні для захисту повітряного простору від появи тут російської авіації і від більш потужних цілей, таких як крилаті ракети. Тож по безпілотниках, безумовно, треба відпрацьовувати. Крім от таких хибних цілей, як БПЛА такого типу, так що противник може розосереджувати нашу увагу і запускати їх для того, щоб ми виснажували нашу ППО, назвемо це так. Противник також використовує і ракети, такі як Х-55, які фактично без бойової частини так можуть бути. Але в будь-якому випадку повітряні сили по таких цілях мають відпрацьовувати. Ну, не можемо ми ризикувати життям наших людей, знаючи, є там бойова частина і ракеті чи немає. Це все-таки повітряна ціль, яка несе загрозу, її треба знищувати. А для цього, щоб це все робити, нам потрібно більше засобів, більше зброї, більше ракет. І цей комплекс, який сьогодні нам надійшов, ще один Айріс-Ті, про який було оголошено, один з найкращих комплексів у світі на сьогоднішній день німецького виробництва, посилить цю оборону. Більше такої зброї, більше ракет, і виробники німецькі будуть бачити, наскільки ця зброя ефективно працює на території нашої країни в умовах бойових дій. Думаю, що це підвищить наші шанси отримати більше їх в подальшому. Пане Юрію, два питання, якщо дозволите, з приводу Айріс-Ті, чи вистачає боєприпасів? І друге питання, чи ми знаємо, чим росіяни вдарили по Павлограду? Ну, по Павлограду там було два удари. Так, спочатку ще опівночі був, ймовірно, застосуванням балістичних ракет «Аталія». Ракети, ну, ми вже говорили про ракети, які застосувалися повітряного базування з літаків стратегічної авіації. Так, це ракета Х-101, вочевидь. Ну, є там ще ракети Х-555, ну, фактично, це однотипна ракета повітряного базування, крилата ракета. Вже встановити сам тип ракети, це треба мати її уламки, принаймні. Так, вона на радарах видно як повітряну ціль, і яку треба знищити. На жаль, бачите, що не всі цілі знищуються, але 15 з 18 – це теж доволі таки високий, це дуже високий показник роботи протиповітряної оборони по ракетах, які призначені для того, щоб долати систему ППО. Це їхнє основне призначення. Ну, про кількість боєприпасів, ну, вже дуже багато про це говорить. Ну, ми не можемо оголошувати ту номенклатуру озброєння. Ну, їх вистачає. У нас є на техніки. Але ви спитались конкретно про Айріс-Ті, то тут можна казати, що Німеччина робить усе можливе, щоб робити більше. Комплекс новий, один з найновіших. І комплекс називається Айріс-Ті. І ракети до них одноіменні, теж називаються Айріс-Ті. І вони виготовляються прямо зараз, коли ми з вами говоримо, і одразу відправляються Україні. Тому ми дуже дякуємо німецьким партнерам і чекаємо ще цих комплексів побільше у нас. І цих комплексів, і НАСАМС, і САМПТІ, і також Петріот. Пане Юрію, а дозвольте ще про партнерів і про допомогу, яку ми отримаємо. Ми зараз додамо інформацію, а ви тоді прокоментуєте. У повітряних силах показали фото штурмовика Су-25. Саме до нього прикріплені американські ракети «Зуні» класу повітря-земля. Відповідним фото поділився командувач повітряними силами Микола Олещук. Відомо, що Сполучені Штати анонсували передачу Україні некерованих авіаракет ще у січні 2023 року. Ці ракети виробляються з лазерним наведенням і є високоточною зброєю. На зоні наші військові нанесли запис, що це є помстою окупантам за ракетний удар по Умані. Відомо, що ця некерована авіаційна ракета є відповідником до радянської С-13. Однак з більшою дальністю і калібром. Вони є різних видів – фугасні, димові, осколкові та касетні. Головне їхнє призначення – це ураження наземних цілей на кшталт танків та артилерії. Пане Юрію, були довкола цих ракет дискусії, як вони будуть кріпитися, і зараз бачимо світлини, що вдалося вирішити це питання. Прикріплені. Наскільки вони зараз нам допомагають і на яких напрямках, якщо це можна сказати в межах ефіру?
Ну, вони прикріплені добре, явно не будуть падати на голови наших громадян, як це росіяни роблять в Ігороді. Але хочу сказати, що давайте ми зробимо паузу. Вдалося, показали, нехай бояться, хай знають, що це буде помста за те, що вони наробили в Умані. Так, це красномовно написали пілоти. І зрозуміло, що штурмовики, які сьогодні працюють фактично щодня, і, на жаль, і гинуть хлопці, тому що штурмова авіація, як і бомбардувальна, це дуже великі втрати. Тому що вони працюють безпосередньо в зоні ураження ворожого ППО і робили це з перших днів війни. І багато хлопців, саме штурмовиків, і стали героями України на сьогоднішній день. І те, що нам допомагають, і те, що вдається хоч в якійсь мірі адаптувати озброєння, яке нам надають партнери, це дуже, дуже добре. Ну, але хочеться ще раз сказати, ну, як би ми не адаптували західні зразки озброєння, навіть застарілі чи новіші, до радянської техніки. Навіть той стан штурмовика зараз бачите, що він далеко не новий. Так? Таких сама у нас ситуація і з іншими літаками. Вони працюють на межі своїх можливостей. Вони старі технологічно. І поки що так виконують льотчики, ну, на межі можливостей цієї техніки, роблять усе можливе, щоб захищати нас на землі. І головне, щоб знищувати тих нелюдів, тих покидьків. Таким чином чекають наші пілоти, чекає вся країна, чекають повітряні сили на позитивне рішення щодо надання Україні західних літаків. І збільшаться можливості нашої авіації в рази. Пане Юрію, ще таке питання вам поставлю. Давно хотів вас спитати. Пригадав оцей закон про встановлення винагород за добровільно передану Збройним силам України придатну для застосування бойову техніку держави-агресора. Ну, періодично ми бачимо якісь там трофейні бронемашини. Скажіть, будь ласка, за період увесь там з прийняття цього закону, чи були такі випадки, що все ж там російські пілоти чи якимось іншим шляхом ми трофеїли літаки чи гелікоптери? Ну, ви б, мабуть, бачили вже це, якби відбувся такий. Вже б літали, так, і вже б били. Ну, поки що маємо лише техніку ППО, там панцир вдалося, так, який навіть збивав свої перші цілі. Ну, з літаками не все так просто, на жаль. Так, і тому поки так. Зрозуміло. Дякуємо дуже, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України.